Олег Ляшко, Радикальна партія. Пропонується звільнити голову Фонду державного майна Ігоря Білоуса з займаної посади без обговорення. Я вважаю, що це абсолютно невиважене рішення, тому що голова Фонду держмайна – це дуже важлива посада. І перед тим, як звільняти його, мав би вийти на трибуну і прозвітувати про результати своєї роботи. Так само, як і голова Національного банку Гонтарева, яка подала заяву. А то в нас всі, шановні колеги, привикли, аудиторів НАБУ приводять, не чують, не слухають їх. Сьогодні приводили членів на конкурсну комісію по обранню нових членів НКРЄКП, не заслуховують їх. Тепер хочете звільнити Білоуса, потім Гонтареву, не слухаючи їх. Людина 3 роки сиділа на голові Фонду держмайна. Хай розкаже, що робив. І я вважаю, що взагалі ми маємо тут стратегічно обговорити питання, чи потрібна в Україні приватизація державного майна, стратегічних підприємств. Тому що коли уряд під маркою децентралізації все приватизувати, Дорошен для початку продайте, а потім будете продавати державне майно. А то президент Рошен не продає, бо каже, нема ціни. А на харківський Турбоатом, який 5000 робочих місць дає і мільярди заробляє без жодної копійки, бюджетної копійки, ви хочете продати його за 3 гривні, щоб олігарх російський Григоришин закрив цей завод. Рядом у Харкові колись був завод «Серп і молот», сьогодні там пустирь. Отак буде з «Турбоатомом», отак буде з десятками інших стратегічних підприємств, які ви хочете продати. Тому я вважаю, що цей бардак, цю анархію, цю безвідповідальність, яка є сьогодні в державній владі, треба припиняти. Кожен державний чиновник перед тим, як іти в відставку, а можливо і в тюрму, має прозвітувати про свою роботу.